Життя трирічної Софії тримається на волосині. Внаслідок патології кишківника у дівчинки розвинулася хронічна ниркова недостатність. Необхідно терміново робити трансплантацію. Для цього родина має зібрати 300 тисяч гривень. Така сума для батьків хворої дитини непідйомна. Тож вимушені звертатися по допомогу до всіх небайдужих. Маленька Софія дуже активна та життєлюбна дівчинка. Танцює, грається і загалом поводиться як звичайна дитина. А ще вона дуже сильна. Вона вже звикла до лікарняних стін, адже від народження постійно відвідує лікарні. Спочатку нам ставили хронічні закрепи і активно їх намагалися нам лікувати. Хвороба справді прогресувала страшною силою. В один прекрасний день вона просто з самого ранку проснулася. Зазвичай від того, що в неї були животик, тоді втратила свідомість, і з того дня все і почалося. Дівчинку забрали до реанімації. Виявилося, що закрепи, від яких її лікували, насправді патологія кишковика. Такий діагноз встановили столичні лікарі. Потрібно було терміново робити операцію. Стан Софії був вкрай тяжким. У нее был сепсис, у нее была полиорганная недостаточность, на фоне чего, ну, что вся эта ситуация осложнилась острой почечной недостаточностью. К сожалению, она из нее выйти не смогла и сформировалась хроническая почечная недостаточность. Тепер щодня 5 разів на добу дівчинці вручну роблять перитоніальний діаліз, щоб хоч якось компенсувати функцію нирок. Без цієї процедури дитина просто не виживе. Окрім того, оскільки в Софії не функціонують нирки, вона майже зупинилася в розвитку. З 7 місяців ми виросли ще на 1 сантиметр. П'ємо постійно ліки, вітаміни, гормони росту для того, щоб рости і розвиватися, тому що без нирок це неможливо. Лікарі кажуть, діаліз – тимчасовий захід. Необхідно якомога швидше робити трансплантацію. Донором стане мама. Єдиною перепоною для того, щоб подарувати дівчинці нормальне життя та повноцінне дитинство, залишаються гроші. Вже їздили в інститут Шалімова на консультації. Нас орієнтують на суму від 150 до 3 тисяч гривень. Ми вже не знаємо, де брати гроші на лікування. Тато наш змушений працювати і день і вночі. Понад усе Софія хоче нарешті потрапити додому. Там її чекають 2 сестрички та братик. Вона не бачила їх уже 7 довгих місяців. Хочу. Додому. Да? До Ванюши? Скажи, скучила за Ванюю? Бо це ми мами. Магда Кривяс, Андрій Кузнєцов, Іван Єрмаков. Новини. Телеканал Інтер. Допомогти Софії одужати можете і ви. Усі реквізити зараз на екрані. Окрім того, їх можна знайти на сайті подробності.ua у рубриці «Ми допомагаємо».